Подали заявку на виплату карантинної допомоги 8 тисяч гривень. Відмова не прийшла, але й гроші не прийшли. Це типова ситуація для підприємця станом на зараз. У відео розповідаю всі типові проблеми. Впевнений, що ви серед них зможете знайти і себе, тому обов'язково додивляйтесь ролик до кінця. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, надаю юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, слідкуйте за новими роликами. Контакти для звернення до мене за платними послугами є на цьому відео. Я вже знімав відео про технічні параметри закону щодо виплати карантинної допомоги 8 тисяч гривень. Хто претендує, хто не претендує, як будуть виплачувати допомогу. Про все це я вже розповів у своєму іншому відео, тому ми зараз про це говорити не будемо. Якщо вам це цікаво, можете переглянути в іншому ролику за посиланням в підкастці. Якщо ви якраз власне відкриєте те попереднє відео, то побачите, що типовий коментар для цього відео є такий. Приблизно до місяця часу назад подав заявку на виплату карантинної допомоги і ще досі не отримав виплату. Що робити? Чому мені не виплачують? І питаються інших людей, чи їм вже прийшла ця виплата. Розумію, що всі хочуть отримати виплату, що всіх хвилює ця ситуація, тому зараз хочу поділитися деякою практичною та статистичною інформацією для того, щоб ви могли розуміти, яка загальна ситуація щодо здійснення виплат по різних регіонах України. У своєму телеграм-каналі я нещодавно провів опитування, де запитався вас, підприємців, чи подавалися ви на виплату, чи отримали виплату, чи, можливо, ще очікуєте, або взагалі не подавалися на виплату, тобто провів статистичне дослідження. Оскільки аудиторія мого телеграм-каналу – це є виключно підприємці, відповідно і статистика є досить репрезентативною, хоча статистика по факту вийшла зовсім невтішна. Ми можемо разом з вами побачити те, що 51% підприємців взагалі, в принципі, навіть не претендує на виплату, тобто навіть не можуть податися. Отримали виплату тільки 11% підприємців, дуже невелика кількість, 25% підприємців чекають на отримання виплати, подали заяву і відмови не отримали, тобто вони просто в процесі очікування вже досить великий період часу. 10 підприємців отримали відмову, вже знають, що їм допомоги не буде, і 3% підприємців знають, що їм можна податися на виплату, але спеціально, принципово не подаються на отримання виплати. Тобто, з цієї статистики ми можемо чітко та зрозуміло зробити висновок, що більшість підприємців, які подалися на виплату, ще її не отримали. До речі, в моєму телеграм-каналі постійно проводяться різні інтерактиви, ділюсь корисною інформацією, тому якщо ви ще не підписалися, обов'язково переходьте в Телеграм та підписуйтесь. З іншого боку, Пенсійний фонд там звітує, що станом на зараз на виплату потрачено вже 800 мільйонів гривень. Поєднавши цю інформацію з нашою статистикою, ми можемо зробити висновок, що приблизно 1/3 підприємців виплати отримали, але 2/3 підприємців ще чекають на виплати. Отже, ми можемо зробити висновок, що для того, щоб держава здійснила повністю всі виплати, їм ще треба потратити приблизно 1 мільярд 600 мільйонів гривень, що досить колосальна сума. І тут ми на цьому етапі якраз доходимо до нашої першої думки. Чому виплату не можуть зразу зробити всім, щоб всі одночасно отримали? Тому що, скоріш за все, питання чисто банально фінансове. Немає стільки грошей одразу, щоб всім зробити виплати. До речі, ви, напевно, замітили, що приймати заяви на виплати почали після того, коли всі за перший квартал заплатили ЄСВ. Тобто бюджет певним чином Пенсійного фонду поповнився, і цей бюджет потратили на перші виплати. І далі, скоріш за все, грошей просто поки що немає, їх очікують. Тобто гроші будуть поступати нові, будуть здійснюватися нові виплати. Щодо фінансових проблем, тут також є й інший фактор. Ви, напевно, знаєте, що крім державних 8 тисяч гривень, в законі також і прописано, що місцеві ради, місцеві громади теж можуть здійснювати карантинну допомогу бізнесу, якщо вони приймуть відповідне рішення. Але особисто я ще не чув ні про одну громаду чи якусь місцеву раду, яка прийняла рішення здійснити виплати. Скоріше за все, це питання теж бюджетне, грошей не вистачає, щоб здійснити всім виплати. Проте Україна досить велика, тому якщо, можливо, десь в вашому районі прийняли рішення і дійсно здійснюють виплати, обов'язково напишіть про це в коментарі, щоб ми всі теж про це дізналися.
Друга практична ситуація, яка виникла в зв'язку з цією карантинною виплатою, є те, що Дія є виключно посередником, який збирає заявки і протягом 7 днів їх передає в пенсійний фонд. Дія робить лише невеличку автоматичну перевірку цих заяв, щоб відсіяти зразу, кому виплачувати, кому не виплачувати. Вже далі, коли заява дійшла до пенсійного фонду, пенсійний фонд ще раз механічно перевіряє кожну заявку та одобрює її або не одобрює. Тобто, як наслідок, до чого ми доходимо як висновок? Пенсійний фонд перевіряє ці заявки механічно, відповідно на це треба багато часу. Пенсійний фонд це може затягнути на досить великий період часу. Крім того, якщо це робиться механічно, можуть бути і механічні помилки інспекторів. Інспектори можуть давати відмови, і в Дії про ці відмови може навіть і не писати. Тобто, по факту, в Дії у вас одобрення, далі заявка пішла в пенсійний фонд, там загубилася, відмовилася і так далі, і відповідно внаслідок цього ви виплату не отримуєте. До речі, строк обробки заяви в пенсійному фонді, він не обмежений. Тобто пенсійний фонд вручну може їх максимально затягувати, щоб розуміти, коли вони отримують гроші, тоді типу заявки оброблять і почнуть робити наступні хвилі виплат. Виявити оцей момент, до речі, що в пенсійному фонді, тобто на другому етапі перевірки, вам відмовили в виплаті, на практиці досить складно. В Дії це майже ніколи не позначається. Кудись подзвонити і знайти конкретно вашого інспектора, який по відношенню до вас робить перевірку, теж досить складно. Тобто, фактично, ви на це можете потратити багато часу і результату ніякого внаслідок дзвінків не досягнути. В контексті цього, що я можу порекомендувати? В законі пише чітко, що пенсійний фонд – це той виконавчий орган, який відповідальний за здійснення і переведення виплати. Відповідно, туди можна звернутися письмово, з письмовою заявою або претензією і намагатися отримати письмову відповідь відношенні до вашої заявки, чи буде допомога, чи не буде. І внаслідок того, коли ви отримаєте письмову відповідь, можна буде якраз і приймати рішення писати якусь скаргу, або можливо взагалі звертатися в суд. Хоча звернення в суд по такій справі, яка вартує загалом 8 тисяч гривень, це хіба що може бути більше принципове питання, ніж рентабельне. Тому що якщо порахувати всі судові витрати, навряд чи це буде окупно. Ще також хочу обговорити декілька міфів, які є навколо цієї карантинної виплати. В інтернеті можна зустріти інформацію, що ті, хто отримав виплату зимою за карантинні обмеження, вже весною виплату точно не отримують. Насправді це фейк, в законі таке не передбачено. На практиці по своїх клієнтах я теж бачу, що ті, хто отримував зимою, вже навіть встигли отримати і весною. Тому ця інформація не підтверджена, це просто фейк. Якщо ви отримали зимою, то і весною теж без проблем можете і подаватись, і отримувати. Також є міф про те, що якщо ви вже подали заяву на виплату, то скоріш за все до вас досить прискіпливо буде дивитися податково і можливо навіть вас проведуть податкову перевірку. Цей міф я теж не можу підтвердити, оскільки серед моїх клієнтів, які отримали виплати зимою, весною, не було жодної перевірки. Крім того, в законі не прописано, що внаслідок отримання карантинних виплат буде податкова перевірка, тільки камеральна перевірка пенсійного фонду, де перевіряють, чи платилось ЄСВ і чи здавалися звіти. Все. Ну і традиційно для тих, хто додивився до цього моменту відео, висновок. Оскільки є проблеми з державним бюджетом, виплати можуть певний період часу затримувати, але по закону ви на них претендуєте, тому рано чи пізно мали би отримати. Місцева влада взагалі повністю ігнорує цей закон, навіть не згадує про те, що вони можуть прийняти таке рішення і здійснити якусь виплату, скоріш за все, знову ж таки, через ті самі бюджетні проблеми. Але, в свою чергу, місцева влада з радістю чекає поступлення в бюджет всіх місцевих податків і не спішить їх відміняти. Тобто, карантинні виплати не робить, і, в свою чергу, відміну місцевих податків теж не робить, хоча могли би це зробити хоча б частину. Пенсійний фонд, в свою чергу, теж певним чином затягує здійснення виплат в міру недостатності коштів, в міру того, що це механічна робота, яка потребує часу, тому виплати затримуються. Якщо ви бачите, що у вас вже місяць-півтора нема виплати, то в свою чергу вам я би рекомендував звернутися з письмовою заявою в пенсійний фонд і пробувати отримати якийсь коментар по відношенню до своєї ситуації та по відношенню до своєї заявки. Сподіваюсь, це відео для вас було корисним та актуальним. Ви змогли розібратися із нюансами отримання карантинної виплати, а також з тими практичними ситуаціями та проблемами, які ми бачимо в поточних реаліях. Якщо вам потрібні платні послуги або консультації адвоката, ви знаєте, як мене знайти, контакти є на відео. Ставте цьому відео лайк, підписуйтесь на мій телеграм
та YouTube канал. Ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові класні відео. Пишіть свої коментарі, їх всіх варто обговорити. І побачимось з вами в наступних відео. Попереду ще дуже багато цікавого.